Одеса у полоні негоди. Місто затопило після потужної зливи. У результаті вулиці перетворилися на річки. Наприклад, так виглядає Армійська, а так – Балківська. Також традиційно затопили Хімічну та Приморську. Крім того, через зливи тимчасово зупинили рух тролейбуса номер 8. Негода вирувала із самого ранку. Випала величезна кількість опадів. Також через зливи почався деревопад. Комунальники зафіксували більш ніж 20 повалених дерев. Найбільше постраждав Суворовський район. Ба більше, в області 17 червня оголошено штормове попередження. Окрім дощу, очікується навіть град. Спеціалісти попереджають, дощі йтимуть до 21 червня, тому не ховайте свої парасольки.